хто зараз присутній тут, подякувати керівництву художнього музею, мистецтвознавцям, працівникам, Вікторію особисто, Юрію Петровичу за те, що ми разом це все озвучили. Сім'ї, яка підтримувала весь цей час, всі починання, все, що ми тут робили. І я би хотів сказати, що про художника сьогодні багато казали, про Івана Олександровича, і я дуже вдячний за ті добрі слова, що були сказані. Але це би я хотів би сказати, що як син, як громадянин, як художник, все, що в мене є з самого початку, це дав він мені. Ну, з мамою, відповідно. От. Те, що стосується мистецтва, це починалося все з мами. Він мені показував якісь секрети свої, щось мені пропонував. Навчив мене завжди чистити політику після роботи. Це дуже важливо. І я б хотів сказати, що як громадянська позиція, то ми разом з ним в 2005 році створили студію військово-історичного мистецтва України, яка, бачачи той період, що мистецтво потребує якихось серйозних історичних драматичних творів, які відображали наші історичні змагання нашої держави за незалежність, ця студія була створена. І мета її здійснюється за період 2005 року, його вже не стало, але студія працює, і вона показала і за кордоном, і в Києві, і в Чернівцях, і в Миколаєві, і в других містах, і в кращих залах України, показала твори батальні і навіть тематичні виставки, які розкривали славними минулими нашої держави, які дійсно показували, що державність України ніколи не заперечувалася, бо вона існувала, існує і буде існувати в державі. Дуже дякую всім і особливо своєму батькові, який все ж таки своїми діями і тим, що він мені дав виховання, особисто мені, я думаю, вірю теж, що дійсно ми дуже вдячні за те, що вони зробили. Бо я кажу наші, тому що він завжди казав, що мама, яка не мама, може не було того, що він досяг. Дуже дякую всім і насолоджуйтесь. Я думаю, що дійсно ви будете насолоджуватись, спілкуючись з цими творами, які він вклав свою душу і свою мистецтво. Дякую всім.